Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Witam was, drogie braty i siostry, na Eucharystii, na Świętej Mszy. Witam всех tych, кто с нами злучается разом на трансляции. Jak to niedzielę, особливо спосіб, хочам злучатися у супольній молитві, приходячи до Христа, будучи вельми близько Його житті. І сьогодні у Євангелії так само почуємо оповідь о тим, що відбувається в житті чоловіка, який докранається до Ісуса, або до кого докранається сам Ісус. Як це життя переміняється, як цей чоловік вертається до життя, за смерті. І це так само має відбутися під час цієї Евхаристії, коли Бог хоче докранутися до кожного з нас. В першу чергу, вертати нас зі смерті духовної до життя духовного. Тому завжди на початку Евхаристії ми стоїмо у правді і перепрошаємо Пана Бога за всі наші гріхи і провини, з чистим серцем скласти на святішу офіару. Сповідаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, Найсвятейшую, за все ты Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся
славы Яго імені нам. Молімся. Боже наш Отче, Ти учинив нас дітьми світла, дякуючи ласці усиновлення, не допусти, как нас огорнула темра несправедливость, али допоможи, как мы завсёды жили у світлі Твоєї правди, проспада нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читание книги мудрости Соломона. Покольки Бог не створил смерти, и Он не тешится со згуби живого. Бо Он створив усе для життя. Створення світу мають у собі здоров'я. Нема у їх знищальної отрути, ні володарства померлих на землі. Справедливость безсмертна. Бог створив чоловіка для несмертності, учинив його образом своєї вічності. Але про заздрість дьявола у світ увійшла смерть. І зазнають її тие, хто має з йому діло. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Возвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня избавил. Возвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня избавил. Возвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня избавил, и не дозволю ворогам моим потешаться с меня. Пане, Ты вывел из отхлани душу мою, Ты уратовал життя мою серед тих, хто сиходить у могилу. Возвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня избавил. Спявайте, Пане, вы ягоные верные, памятайте про святость ягоную. Бо гнев Его триває мгнення, а ласкавость Його все життя. Увечері приходить плач, а раніця й радость. Возвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня избавил. Почуй, Пане, и злитуйся надо мною, Пане, будь мне допомогой. Ты нарекание мое завянил на танец, Пане Боже мой, буду хвалить Тебе вечно. Возвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня избавил. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянов. Брати, покольки ви переповнені усім, вірою і словом, і познанням, і усілякою старанністю, і любов'ю вашою до нас, то будьте переповнені гэтай лаской, бо ведаєте ви ласку Пана нашого Єсуса Христа, что Ён, хоть был богатый, стал бедным для вас, как вы узбагатилися ягоным убоством. Бо не про тое гаворка, как вы робили полегку іншим, а себе покидали в утиску, але каб была ровность. Цяпер ваш достаток допоможе их нясташи, каб их недостаток допомог так само вашей нясташи, каб была ровность, як написано: хто собрав шмат,
не меў лішку, і хто мала, не меў нястачы. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Алелуя, алелуя, алелуя. Наш Збавца Єсус Христос знищив смерть і освітлив праз Євангеліє життя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час Єзус, калі ізноў пераправіўся у чаўне на другі бераг, сабралася да яго мноства народу. А быў ён каля мора. І вось прыйшоў адзін з кіраўнікоў сінагогі па імені Яір. І, убачыўшы яго, упаў да ягоных ног і моцна прасіў, кажучы: «Дачушка моя памірае, прыйдзі, ускладзі на яе рукі, каб яна выздаравела і жыла». І пайшоў з ім Езус. А вялікі натоўп ішоў за ім і ціснуліся да яго. І пэўная жанчына, якая хварэла на крывацёк 12 гадоў і шмат выцерпела ад многіх лекараў, патраціла на іх усю маёмасць сваю, аднак нішто не дапамагло, і ёй станавілася нават горш. Пачуўшы пра Езуса, яна падышла ў натоўпе ззаду і дакранулася да ягонай вопраткі, бо казала сама сабе: «Калі хаця б дакранулася б да яго вопраткі, выздаравею». І адразу ж спыніўся ў яе крывацёк, і пачула яна ў целе, што выздаравела ад хваробы. Езус жа адразу адчуўшы, што моц выйшла з яго, звярнуўся да народу і сказаў: «Хто дакрануўся да маёй вопраткі?» І вучні ягоныя сказалі яму: «Ты бачыш, што народ ціснецца да цябе, і пытаешся, хто дакрануўся да мяне?» Але ён аглядаўся навокал, каб убачыць тую, якая зрабіла гэта. Жанчына ж спалохалася і задрыжала, бо ведала, што сталася ёй. Яна падышла і ўпала перад ім і сказала яму усю праўду. Ён жа сказаў ёй: «Дачка, вера твая уратавала цябе. Ідзі ў супакоі і будзь здаровая ад хваробы сваёй». Калі ён яшчэ гаварыў, прыйшлі ад кіраўніка сінагогі і сказалі: «Дачка твая памерла, чаго ты яшчэ турбуеш настаўніка?» Але Езус, пачуўшы сказаныя словы, кажа кіраўніку сінагогі: «Не бойся, толькі вер». І не дазволіў нікому ісці за сабою, апрача Пятра, Якуба і Яна, брата Якубава. І прыйшоў ён у дом кіраўніка сінагогі і ўбачыў мітусню, плач і вялікае галашэнне. І, увайшоўшы, сказаў ім: «Чаго мітусіцеся і плачаце? Дзіцё не памерла, але спіць». І смяяліся з яго. Але ён, выгнаўшы ўсіх, узяў з сабою бацьку і маці дзіцяці і тых, хто быў з ім, і ўвайшоў туды, дзе было дзіцё. І, ўзяўшы дзіцё за руку, сказаў ёй: «Таліта кум», што значыць: «Дзяўчынка, кажу табе, устань». І адразу ж устала дзяўчынка і пачала хадзіць. А было ёй 12 гадоў. І замерлі ў вялікім здзіўленні. А ён сурова загадаў ім, каб ніхто пра гэта не ведаў. І сказаў, каб далі ёй есці. Гэта слова Пана.
Христе, брати і сестри, ритм і тему сьогоднішньої ось такої головної ідеї чи правди Божого Слова. Бо сьогодні ми закранаємо вельми важную справу, вельми важную правду. І Соломон пише, Бог не створив смерті. І Він не тішиться со згуби живого. Бо Він усе створив для життя. Коли Бог не тішиться со згуби живого. І Він усе створив для життя. Тому що істота Бога – це життя. І Він, створюючи нас, створив, як ми з Ним вічно жили. Це Його прагнення. Це Його жадання. І тому Він нестомно оживляє чоловіка. Вертає чоловіку життя. Праз у воскрешення і життя разом з Ним. Але так само вертає нам життя, коли ми говоримо про нашу таку тепер щоденність, це наше духовне життя. Коли ми праз грех помираємо, коли ми праз грех посвячуємо в этой смерти, Бог має силу і владу, як нам вернуть в это життя. Коли поглядите, сьогоднішнє Євангелие докладно говорить о тим, що Бог не згаджається на смерть. Він не мириться со смертю. Так як Він не згаджається со смертю этой 12-годової дівчинки, яка, можна сказати, тільки починає життя ще. І як не згаджається з умиранням, може так було сказати, этой жінки, яка праз 12 років терпіла на кровотек. Кров – це, Єсус з умиранням этой жінки, а не со смертю этой дівчинки, дочки Яїра. Чому так є? Тому що для чоловіка Єсус з'являється Отцом. І цю правду Євангелія сьогодні показує вельми такий простий спосіб, але такий вельми пригожий. Так як Єсус звертається до цієї жінки. Дочка. Єсус каже до цієї жінки, дочка, віра твоя уратувала тебе. Іди у супокої і будь здорова від хвороби своєї. Коли эта женщина для Иисуса является настолько важной была ее дочка для Яира. И як Яир не готовый был сгодиться, смириться со смертью своей дочки. Помимо того, что она помирала, бо евангелисты так само и Матвей, и Лука описывают эту историю, у Матвея мы читаем, что когда Яир приходит до Иисуса, то эта дочка уже померла. И он так и каже, «Пане, моя дочка померла. Але я верю, что когда ты придешь и покладешь на ее руку, то она вернется до життя». Поглядите, ось эта ситуация Яира, який не згаджається, він ведає, що эта дочка його вже померла, человек тут помирає. Але він не згаджається з цим. Але нічого не може зробити. Він не має у собі ані сили, ані емоцій, як щось змінити. Але ведаємо, що Єсус має. Він має вдома. І ось це слово «дочка» якби злучає ось ці дві історії оцелення у одну. Ось ці два епізоди, які ми можемо злучити. І так, як Яїр з любов'ю глядить на свою дочку і прагне її життя. Так само і Єсус з такою самою любов'ю глядить на цю жінку, яка для його з'являється ось така, як на дочку, і прагне це оцелення. Коли Єсус прийшов на землю, коли втіловився, то опроч вирятування нас, нашого збавлення, заданням чи такою місією Ісуса Христа було указати людям, указати нам Бога як Отця.
Але не просто говорить про его, ведаете, Бог это вот такие отец, але показать, как он дзейнічае, показать его моц. И докладно это здійсняется. Але в этом есть, можем побачить и сутность христианства. Это, певно, такое задание для кожного з нас. А в першу чергу для батьков в однесении для своих детей. Показать и навчить, показать Бога як Отця. Бо істота християнства – это то, как Бог для меня стал ось татом, кимсь вельми близким, и отчуть себе ось Божьим детем. Тому что только в такий способ мы можем, бо так бачить нас Бог, и мы можем усю эту ласку Его отримати. Бо Бог бачить нас як своих детей, тому Он не згаджається со смертью, не згаджається з нашим умиранням, але мнеться, как давать нам життя. І ось це ми бачимо докладно у этой сьогоднішній Євангелії. З єдиною тільки різницею, що Яїр не мог нічого зробити більше для своєї дочки. Мог тільки не згаджатися внутрі, не миритися з цим, але не мог її царити. А Єсус може це вчинити. Єсус може щось зробити і це чинить. І Він бере її смерть і це умирання, це нечистость цієї жінки на себе. І в цьому ось місія Христа, який бере на себе нашу смерть, який простой, що дозволяє докранутися цієї жінки, бере її нечистость на себе і оздоровляє. І вона одразу відчула, як життя, як здоров'я вернулося до її. Єсус сам бере за руку цю дівчинку, яка померла, щоб її смерть взяти на себе, щоб вона могла жити. Єсус докладно такий сам спосіб чинить у віднесенні до кожного з нас. Він бере наше умирання, наші смерті на себе. Кожен наш грех, кожну нашу слабость, кожне наше духовне умирання. Він бере на себе, щоб нас оцарить, щоб нас визволить. І це така чудовна правда сьогоднішнього Євангелія, сьогоднішнього Божого Слова. Друга така думка, яку варто було б сьогодні, думаю, так само згадати. Ну, це правда, як ми часто десь говоримо, але вона і знову тут ось так підкреслюється, і думаю, це вельми важливо. Бо у житті духовному, у цій наших відносинах з Богом вельми потрібна моя особиста зустріча. Таким знаком, який з'являється дотик цієї жінки. Глядите, вокруг Єсуса був натовп, який тиснувся. І коли він запитався, хто до мене докранувся, то апостоли такі здивлені: «Пані, ти питаєшся, хто тобі докранувся? Тут стільки людей, які ходять побач з тобою, які обтираються до тебе, а ти питаєшся такою, як тут можна зрозуміти?» Але Єсус докладно відав, що це за дотик. Вокруг Єсуса, навіть у житті нашим духовним, парафіальним, направді, можна бути ось у таким натовпі, бути вельми близько. На мші святої кожну неділю, а може і будній день. На набоженствах є щось, але можна не докранутися до Єсуса. Може статися дійсно ось у цьому натовпі, який близько, і якби і бачить, і ведає, що Христос може вчинити. А так направду не скористає ось з цієї ласки, з Його оздоровлення, з Його збавлення, бо в цьому оцаленні, в цьому оздоровленні з цієї хвороби ми бачимо так направду оцалення, це вирятування, збавлення. Тому так вельми важна ця наша близькість, це моя особиста відносина, це дотик. Бо Єсус дозволяє собі дотикати, Бог дозволяє докранутися до себе. І у цьому Він бачить навіть потребу і жадання. Несловно нас шукає, протягує руку до кожного з нас. І ще одна вельми така цікава, може, правда ось цього Євангелія, бо у Євангелії ми тут не читаємо, як зовуть цю жінку. Але традиція Костьола, Костьол надає ось ім'я цієї жінки.
І гэта вось традыцыя вельмі цудоўная. Калі я першы раз вось пра яе прачытаў, пачуў, то аж в якімсь сэнсе так мурашкі па кожы прайшлі. Бо Касцёл называе гэтую жанчыну Веранікай. Ту, якую Езус аздаравіў. Вераніка. І вось у гэтым бачанні зразумела таксама той момант, калі мы ведаем, калі Вераніка падчас крыжовага шляху Хрыста выбежала да Хрыста і ацела яго твар з ягонай крыві. Той, які яе аздаравіў, які ўзяў на сябе яе нечыстасць, яе слабасць, вярнуў ёй жыццё. І яна мае ў сабе, дзякуючы гэтаму, моц і сілу, каб, не гледзячы на гэтыя цяжкасці, страх, бо, напэўна, ўсе там баяліся, пераадолець гэта і выйсці, каб ацерці твар Хрысту. Каб ягоную кроў таксама мець на сваім плашчы, чи на сваім вось гэтым кавалку, чи вопраткі, чи што яна, ручнік, чи штосьці, што яна мела. Яна вельмі цудоўна, вось гэта така паралель і параўнанне, якое тое, што ідзе. Глядзіце, праўдзівая сустрэча і досвед, менавіта моцы Пана Бога, дазваляе нам пераадолець страх. І ў сэнсе таксама гэта духоўнага нашага жыцця. Пераадолець спакусу граху, пайсці за грахом, пайсці на кампраміс са злом. Калі ўсё мне гавораць аб тым, што разумней было і лягчэй, можа, было б зрабіць вось так, то я у сабе маю тады моц, калі я праўдзіва дакранаюся да Бога. Калі Ён таксама выходзіць у маё жыццё, я маю сабе моц сказаць гэтай спакусе «не». Калі ўсё гаворыць мне адваротнае, я маю сабе гэтую адвагу. Калі ёсць страх страціць вельмі шмат, я маю сабе тады адвагу. Таму што я дасведчу вось гэта праўдзівай сустрэчы. І толькі так можна вось перажыць гэта і ісці да дарозе да святасці праз праўдзівы такі жывы дотык да Пана Бога, да Езуса Хрыста, які нам дазваляе гэта ўчыніць таксама сёння. Не толькі да ягонага плашчу, прыняць яго ў сваё жыццё. У Эўхарыстыі Бог чыніць найвялікшы цуд. Вось гэта такое злучэнне разам з ім. Таму няхай і сённяшняя гэта Эўхарыстыя, але таксама наше духоўнае жыццё штодзённае дазваляе нам і да гэтага дотыку такое, і няхай будзе ў нашым сэрцы вось гэта вялікае імкненне. Бо гэта ўсё паказвае тую адвечную правду, што Бог не стварыў смерці, што не цешыцца са згубы жывога, але стварыў усё для жыцця. Вызнаем нашу веру в единого Бога. Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, первый усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего спавления, зашел с неба, и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и снова придя в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разом с Отцом и Сыном належит поклонение и хвала,
які промовляв праз пророков, веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вечного в будущем свете. Аминь. До Бога нашего Створителя с доверием вознесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за святый костел, как усе его верники здолели распознать миссию, яку им вызначил Бог. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за біскупів нашої країни, как Бог одарил их усіми потребными ласками у апостольском служении. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за керівників нашої держави, щоб яни вели народ у будучиню, в добробыті і спокої. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших добродеїв, щоб сам Бог був для їх узнагородой за все учиненное добро. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за дітей, які відпочивають на канікулах, щоб яни знаходили час для зустрічі з Христом у молитві. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних на этой Евхаристии, щоб удел у Христових таємницях допомагав нам бути щораз більш чулими на потреби інших і готовими пробачити тим, хто нас покривдив. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, всех потребных ласках для князя Владимира с новодеем именином. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся в дары здоровья для хворых, особливо хворых наших парафиянов, потребных ласках для медиков. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, от Тебе походит всякое добро, умацуй нашу веру, как мы были мужными вызнавцами Твоего имя. Праз Христа, Пана наша. Аминь. Будь ласка, спів на карту. Сестры, как мою вашу веру, принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан прийме отряду з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, Ты пресвятые сакраменты, здійсняєш справу збавлення. Учеников наше служение было угодным охвяты, якую мы Тебе складаем. Праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Справды годного и справедливо, слушно и избавенно, как
przychody всюди Тебе складали погодяку. Panie Święty Ojcze, Всемогутny Wieczny Boże, Pras Chrysta Pana naszego, bo On z litości do grzesznego człowiectwa narodził się z Panny Maryi, pras swoją muku na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a pras swoje z mертwych powstanie dał nam wieczne życie. Тому z aniołami, archaniołami, z usimi świętymi my obwieszczają Twoją chwałę, razem z nimi usklikaючи. Święty, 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 Pan Бог Всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госана на вышинях, благословенный Твой, кто приходит у имя Pana. Госана на вышинях. Zaprody Boża, Ty święty, granica wszelakiej świętości, Temu jedność jest усім Kościołom pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес и спасал на апостола Духа Świętego. Раз Христа просим Ciebie, Всемогутный Боже. Ошибки, которые растут Духа Твоего, kiedy stanie się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, кажучи: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom, кажучи: Бярыце і піце з яго ўсе, бо это ёсць келіх крыві мае, новага і вечнага запавета, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца вяры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Wspominaючи śmierć z mертwych powstanie Twojego Syna, ach, wieruję w Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всех нас, промающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiany po всем świecie, doskonale Jego любові razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Kazimierem i всім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули надійно воскрешенню, і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з цього світу, де зможемо бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили уделу в житті вічному єдності з Найсвятейшей Богородицей Анной Марии, со святым Юзефом и прочистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом II и всеми святыми, які сподвигу подобались Тебе, как з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Боже Ойче всемогутний, в єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, нас научил наш Пан Иисус Христос. Твоя, як у небе
czekali spełnienia nieszczęśliwej nadziei przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру прощения Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, даруйте успокоение и делать. Ки живешь и володаришь, веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с нами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокоя. na siebie grzech i świat. Szczęśliwy ja покликанный на вечеру Ягоды. Аминь. Я не варты, как ты пришел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Благослови душа моя Пана, и все нутро мое имя Его святое. Спев номер 22.
святая хвяра, яку ми склали і прийняли, каб назавсёды з'єднане з тобою любові, ми приносили плоди, які зостаються навеки, праз Христа Пана нашого. Присядьте, край ласки, щоб послухати пасторську об'яву на 12-ю звичайну неділю. Перше, щиро всім вам дякуємо за спільну сьогоднішню молитву. Дякую тим, хто прибирав нашу капличку, хто подливав квітки, за складене ахвярування, всіляку оказану допомогу. Особливо дякуємо за ахвяри, які складають на справу будову нашого костьола. Як завжди після святої мши можна буде і сьогодні вчинити. А на гэтым тижні літургії ми відзначаємо понеділок 28 червня у спамі святого Іринея, біскупа і мученика. У авторок 29-го урочистость святих Петра і Павла, апостолів. В нашей каплице мша святая о 12 године и 19. У пятницу 2 липня урочистость Найсвятейшей Панны Марии Будславской, опекунки Минско-Могилевской архидиецезии. Святая мша вечером о 19 године. И у субботу 3 липня святая свято святого Тамаша, апостола. Так само на гэтым тыдні припадает перший четверг месяца, день молитвы покликания до святарского и монашеского життя. Pierwsza piątnica miesiąca, dzieł modlitwy do serca Pana Jezusa. Будуть pełne zmiany. У липні не буде святої мши 12 годині, всеночної адорації. Як видите, ми вирушаємо у пілігримку у Буцлав, в цьому часі ми просто будемо у дорозі, тому у липні ось такі зміни. Перша субота місяця, день молитви до Найсвятейшої Панни Марії. Наступна неділя, перша неділя місяця, о 12 годині, святая мша інтенція живого różańca нашої парафії. А інтенцію живого różańca на липень молимся об супокої в нашій країні,
Daruj zdrowie dla chorych naszych parafianów. Opiece macie Bożą w sprawie budowy naszego kościoła. Do końca czerwca u kaplicy o 18 godzinie odbywaється adoracja Najświętszego Sakramentu i czerwińskie nabożeństwo na uszanowanie Najświętszego Serca Jezusa. Кожного второк у каплиці о 18:30 odbywaється nabożeństwo pro zastupnictwo świętego Antonia Padłańskiego. Każdą środę zapraszamy na nabożeństwo do świętego Józefa. Всім imenинникам, jubilatom nadchodzi czas, nie składam najlepsze pożądania Bożego błogosławienia, zdrowia i wszystkich potrzebnych łask. Ale tak samo jest jeszcze na завтра wolna intencja, kiedy ktoś ma jakąś особливую potrzebę, można będzie tak samo w tej intencji pomalić. No i odnośnie pielgrzymki велосипедnej, jaka odbędzie się z 1 po 3 lipnia, a organizacyjna zустріча odbędzie się завтра, w poniedziałek, после świętej mszy wieczorowej, na jakiej tak samo zapraszamy. Jeżeli ktoś jeszcze nadumał się, to завтра tak samo można jeszcze dołączyć. Pocznie taka możliwość. Tak jak się już okładali, to święta msza intencji księdza Władimira z nagody imieninów świętego Władysława. Tam tak samo wspólnie razem давайте помолимся у jego intencji. Twoje Baronie, Отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погоржай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас отсюда. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Pan z wami. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie od pokoju Chrysta. Święty Archanioł Michale, Wyraży nas u zmagań, budź nam obronою, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на злу душ снують по світі. Najświętniejsze serce Jezusa, Змилуйся над нами, bezzagadne serce Maryi, будь нашим порятунком, Święty Archanioł Michale, молися за нас.